Останнім часом ставати політиком стало дуже популярно. Абсолютно усім шоуменам, співакам, журналістам, блогерам тощо. Здається, що припинити щоденні смерті на Донбасі та затримання і порушення прав людини в окупованому Криму дуже легко. Одним указом, бажанням, словом, можливо, це і так. А хотів би це дуже сильно вірити. А можливо, навпаки. Котимось вниз або навпаки. Здобуваємо перемогу і ламаємо систему і стереотипи. Мене звати Олег Борисов, і ви дивитесь програму «Прайм». Гість сьогоднішнього ефіру на АТР – шоумен Дмитро Чекалкін. Починаємо. Дмитро Чекалкін, 54 роки, народився у Києві, закінчив Московський військовий інститут іноземних мов, отримав спеціальність перекладача з арабської та івриту, працював над кандидатською дисертацією, викладав у тому ж виші, був військовим перекладачем в Алжирі, Єгипті та Тунісі. Коли Україна стала незалежною, працював у Міністерстві закордонних справ. 4 роки був консулом України в Ізраїлі. Згодом став президентом радіостанції «Київські відомості». Зараз генеральний директор «Єва Продакшн». Автор проекту «Веселі яйця», «Операція Професор», «Все геніальне в тостах» та «Розіграли». Володар золотого мікрофону. Чекалкін полюбляє подорожувати, обожнює теніс та плавання. Улюблені письменники – Чехов, Булгаков і Марк Твен. Пане Дмитре, я вас вітаю. Хайрли Ахшамлар. Хайрли Ахшамлар, достум. Дякую дуже, по-перше, що долучились до нашого ефіру. Ну і, по-друге, дуже багато хочемо сьогодні підняти з вами тем. Але от перше питання, враховуючи такий сьогоденний хайп, у мене до вас питання. В політику ви збираєтесь? Я підтримую політичну партію Петра Порошенка, яку сьогодні збираються назвати на завтрашньому з'їзді «Європейська солідарність». Я навіть запрошений в якості гостя на цей з'їзд, але для себе я, на жаль, таку перспективу сьогодні не вбачаю. По-перше, тому що там все ж таки мають фахові юристи займатися в законодавчому органі, приймати закони. А ви знаєте, я жодного закону в своєму житті до кінця не дочитав. Мені це дуже якось не до душі, всі ці юридичні тонкощі. Я більш творча людина, тому я був вдячний за пропозицію, за запрошення, але сказав Петру Олексійовичу, що я краще буду на своєму місці, на своєму фронті. От я не просто так вам поставив це питання. Справа в тому, що у цій студії, саме на цьому місці, де зараз ви днями, у програмі «Прайм» з Айдаром Мождабаєвим сиділа Яніна Соколова, журналістка. І вона нам розповіла такий собі інсайт, ексклюзив, можна сказати, про те, що саме 7 партій кликали її до себе. І також вона сказала, що в одній із них, цих партій, першими в списку мають бути безпосередньо одні зірки. Давайте зараз послухаємо, що сказала Яніна Соколова, і повернемось до обговорення. «Моя стабільність» називається партія, а перше обличчя в ній Олег Винник. Я смешочки шлю. Что, серьезно? Да, смотри. Да нифига ж себе. То есть он тоже идет... Ну вот, получается, что да, я смешочки шлю, на что мужчина дальше отвечает. Предлагаю первую пятерку. Состав: Винник, первый номер, я, то есть вот этот господин Журавлев, вы, я третий номер, ребята, здесь почетная миссия, после меня Виктор Павлик и девушка-волонтер, в скобках, ведем переговоры. Все новые лица, Янина, никаких старых политиков и олигархов. Я лаконично отвечаю: дякую, ні. Хотілося б, звісно, багато жартувати з цього приводу, а тепер давайте по кожному окремо. Отже, Яніні Соколовій запропонували йти в партію, вона відмовилась, але перший у списку буде Олег Вінник. Давайте почнемо з Олега Вінника. Потім, звісно, йде там Віктор Павлік, потім, загалом проект «Голос». От давайте спочатку ваша суб'єктивна думка, потім до деталей. Дивіться, мені 7 партій не пропонували, 4 партії мені пропонували, і враховуючи, які зараз обертаються кошти тут на українських перегонах президентських, тому що тут же не лише гроші, мільярди Коломойського, але й трильйони Путіна. Тому, враховуючи те, скільки мені, наприклад, там навіть сам пан Коломойський дзвонив за останні місяці. Скільки разів дзвонили? Тричі, дзвонили від нього. Він сам дзвонив, від нього дзвонили, пробили пропозицію розвернутися на 180 градусів, я кажу, що тільки на 360.
можливо. І для Коломойського, і для Путіна якраз сьогодні вигідні. Тут така ситуативна, в них сьогодні ситуативний союз, тому що, як відомо, чим більше дрібних партій, які набирають маленькі відсотки і не проходять цей бар'єр, тим більше партія-лідер набирає додаткових голосів. Забирають голоси такі. І саме партія-лідер, тому що якщо, не дай Боже, там «Слуга народу» набирає, партія, яка взагалі не існує навіть, ще ми не знаємо нікого з цієї партії, крім її там керівника, який, на жаль, ну, не знаю, на жаль чи не на жаль, але зараз, виявляється, втратив взагалі свою можливість очолювати партію в зв'язку з переходом на державну роботу. Да, там сьогодні був такий момент обговорення цієї юридичної цієї колізії. Так от, якщо вони, не дай Боже, набирають 40%, а ще там 15-20% набирають маленькі дрібні партії, які не долають бар'єр, то вони, крім тих там 90 голосів, 90 мандатів, які вони отримують і так, вони можуть набрати ще близько 30-40 мандатів за рахунок тих маленьких партій, які не долають бар'єр. Тому тут абсолютно чіткий розрахунок, да, і оскільки там пана Коломойського завдяки його оборудкам з Приватбанком сьогодні на руках величезні кошти готівкою, да, якщо тільки через Зеленського він проводив там мільярд гривень, да, через офшор Зеленського, да, то можна уявити, скільки сьогодні тут у нас готівкових коштів обертаються, які роблять пропозиції. А чи можете ви зараз назвати ті 4 партії, які вам безпосередньо дзвонили, пропонували? Ну, то, що дзвонив вам Коломойський, це вже зрозуміло. Одну відкидаємо. 3 партії. Ну, крім Петра Олексійовича, ще 2 партії, які теж, на жаль, не мають, ну, вони європейської орієнтації, так скажемо, але вони не мають реальної. Тобто вони існуючі чи лише будуть створюватись? Ну, одна партія існуюча, одна партія якраз зараз там проходить, наскільки я знаю, реєстрацію ці дні, да, але я просто не вірю в них, в їхню перспективу, да, що вони можуть подолати бар'єр. От ви в цій політичній кухні більш тямите. От поясніть, будь ласка, чому там так медом намазано? Чому туди от зараз особливо, от знаєте, так популярно, хайпово стало, от кому не ліньки туди йти, навіть ті люди, які з політикою раніше взагалі не дружили. З одного боку, мені як проєвропейській людині здається, що може все ж таки ми живемо в легендарні часи, коли нарешті ламаємо ці стереотипи, що політиками мають бути там економісти, якісь люди з дуже-дуже великим минулим, або навпаки, це має бути просто менеджер, популярна людина, яка користується великим попитом, що підтверджує те, що в політику зараз дуже йде з шоу-бізнесу. Ну, по-перше, це загальна сьогодні світова європейська тенденція, що популісти набувають все більше голосів на виборах. Да, на останніх там європейських виборах в європейських країнах в середньому 30-35% набирали саме популісти. Тому тут нема нічого дивного, да, якщо там Трамп став президентом, людина, яка сприймалася взагалі як виклик свого часу там свідомості здоровому глузду, і його кандидатура на посаду президента, а зрештою він переміг. Да. І в нас така ситуація, що багато зірок сприймають це як певний піар. Да. Чому зайвий раз не пропіаритись, використати це як трамплін для власної розкрутки. Да. Тобто такий теж присутній елемент. А головне, що їх дійсно фінансують, за їхню участь пропонують мільйони іноді, да, навіть з свого досвіду. В гривнях. В доларах. Ну, що, я навіть з тих пропозицій, які я свого часу отримував, да, за останні там 20 років, коли займався політичною сатирою, то я можу сказати, що це починається з $1 мільйона суми. Якщо люди пропонують... Тобто пропозиція піти в політику і, умовно кажучи, світити фейсом тієї чи іншої популярної людини серед молоді, або там, в шоу-бізнесі. Розкручений персонаж, да, він може... Кошторис, так би мовити, від $1 мільйона починається. Так. Ну, свого часу такі були суми, да, і в 2006-му, відколи мені перші рази надходили подібні пропозиції, да, я завжди відмовлявся від цього. Я згадав зараз аналогію таку, у нас десь вибори були 2005 року в парламент, і тоді до нас звернувся бренд такий «Дядя Ваня». І ми розкрутили цей бренд як теж одного з кандидатів в парламент. У нас
була тоді серія таких жартівливих висловів, які ми приписували цьому дяді Вані. І там переозвучували її таким голосом Папанова. Как говорит наш дядя Ваня, если ты есть, значит твоему отцу хоть раз в жизни было хорошо. Дядя Ваня наш чоловік, дядя Ваня наш кандидат. І ось цей бренд настільки розкрутився, що я здивувався, що я приїздив кудись там, не пам'ятаю, Запоріжжя, на схід України, де активно цю компанію розкручували. І мене вже впізнавали не як там ведучого «Золотого гусака», там, чи як автора «Веселих яєць», там, чи телеведучого, да, а казав: «О, дядя Ваня пішов, смотри, дядя Ваня пішов». Тобто навіть мене вже починали асоціювати з цим брендом. Вони там випускали консервацію, якісь огірки, горілку, да. І настільки вони навіть потім на мене ображалися, тому що кажуть: ви насправді перевищили всі наші очікування. Ми не справлялися з попитом, да, їм треба було там, це на певному етапі. У нас два таких було бренда, три навіть, які ми активно розкручували свого часу. Це там Гетьман Первак, да, а потім Біленька, така рідненька, оцей дядя Ваня. І вони змушені були орендувати додаткові потужності для того, щоб встигати за попитом, да, своєї продукції. І зрештою, якщо, такий є технологічний момент, якщо горілку льють на одному заводі, то вона завжди зберігає свій власний ексклюзивний смак. Але як починають одну ту саму горілку розливати на інших заводах, то ті, хто звик вже до цього смаку, вони потім кажуть: це пальонка пішла, все. І свого часу так загубили бренд «Первак», щоб стояв у кожній хаті, який свого часу ми теж активно розкручували. Да? І з певною мірою це сталося і з цим дяді Вані, і з Біленька. Тобто використовують такі політичні перегони для того, щоб зайвий раз розкрутити якийсь там комерційний продукт, чи в даному випадку якихось зірок шоу-бізнесу. От хочу коротко ще повернутися до того моменту, коли вам люди Коломойського або сам особисто Коломойський дзвонив. На вашу думку, чим ви йому так до вподоби? Тому що я знаю з відкритих джерел, що у 2005 році Коломойський пропонував очолити 1+1, вірно? Так. Тільки потім, пізніше. Чим ви його так зачепили? Я з ним знаю. Ми ж свого часу були навіть партнерами, да, тому що я був співзасновником найпопулярнішої там тоді української газети медіахолдингу «Київські відомості», да, і був президентом телерадіокомпанії «Київські відомості», і тому ми знайомі практично там з 96-го, принаймні, року. Да. І крім того, я був ведучим різних там урочистостей, да, пов'язаних чи Приватбанку, чи особисто Коломойського, Боголюбова, його сестри, там, родичів. Тобто я чудово знаю цю родину, да, і тому така була в нас. І крім того, там мій інститутський товариш, однокашник, він свого часу був партнером Ігоря Валерійовича. Да, нещодавно він там при загадкових обставинах пішов з життя в Москві. Да, і один з приводів, чому він мені дзвонив, якраз і повідомити мені, да, що Шекі закінчив своє героїчне буття. А як Петро Олексійович ставиться до того, що от ви так прямо спілкуєтесь з Ігорем Валерійовичем? Ви знаєте, так сталося, що я зараз на цих виборах не рахував, але от на попередніх виборах перша десятка, яка була, зрештою, да, по ітогах цих виборів, я для них був ведучим якихось сімейних або корпоративних свят. Тому практично я з усіма українськими політиками в якості чи там перекладача, дипломата, журналіста, президента 2 телерадіокомпаній або організатора чи ведучого якихось урочистих свят, я з ними з усіма знайомий. Через те і таку позицію я активно займав, так, умовно кажучи, пропорошенківську, тому що я віддаю належне, що в нас ніколи не було такого рівня державного діяча. Да? Я ж свого часу знімав портрети Кучми в себе в кабінеті після того, як на власні вуха почув те, що майор Мельниченко записав в 99-му році, я ще почув це там в 95-му, умовно кажучи. Да? Тому там і про дитинство і юнацькі роки пана Януковича я чув від людей, які сиділи з ними в одній колонії, да, і про всі його там перебіги його біографії, якщо мені люди казали, які
певним авторитетом в цих сферах, да, коли я їм закидав, їм, смотрите, скоро ваш чоловік буде вообще президентом цієї країни. Вони мені казали, Діма, ми по поняттям не можемо йому руку даже пожати. Тобто, ну, знаєте, я через те, що працюючи консулом, колись Дмитро Гордон написав про мене статтю в журналі «Бульвар», яку він так назвав, не було ні одної ізраїльської тюрми, в якій би не побував Дмитрій Чекалкін. Тому що в якості консула я починав свій день з того, що я їздив по в'язницях із багатьма персонажами, в тому числі і кримінального світу, я знайомий ще з тих часів. Да. Ну і от знову ж таки, повертаючись до теми щодо шоу-бізнесу в політиці, вчора на жіночому форумі співачка Ольга Полякова заявила, що йде в парламент і в її списках будуть виключно жінки. Давайте зараз послухаємо Ольгу Полякову, що вона сказала, і повернемось до студії. Дорогие мои, всем привет! Ну все, я с вами сегодня здороваюсь совершенно в новом качестве. Я сегодня сделала официальное заявление о том, что я собираю первую украинскую женскую партию. Я ее лидер Оля Полякова. Это произошло на форуме женщин, произвело невероятное впечатление. Сейчас вы обязательно смотрите, на моем YouTube-канале будет весь мой спич, который я толкала там. Женщины очень воодушевлены, толпами просто хотят участвовать в нашей партии. Одразу кілька питань в одному цілому. По-перше, цитуючи пані Полякову, який спіч вперше вона буде толкати з трибуни парламенту. По-друге, маленьке уточнення. 700 кілометрів від Києва на схід у нас вбивають щодня людей, 700 кілометрів на південь у нас анексована територія, щодня трапляються затримання кримських татар, репресії і так далі. Буквально сьогодні вперше за всю історію анексії українського півострова затримали жінку, мусульманку. Вперше. Це продовжується. І повертаючись до того питання, як ви гадаєте, який буде перший спіч Олі Полякової з трибуни парламенту, якщо її партія пройде у Верховну Раду? Ви знаєте, на жаль, я теж з Ольгою знайомий досить давно, навіть не буду називати скільки років, да? Щоб нікого не образити. Да? І тому в мене абсолютно немає ніяких ілюзій стосовно її мотивації, да, її реальних. Це просто з одного боку це хайп, а з іншого боку це підігравання, знову ж таки, Зеленському, Коломойському і Путіну, тому що, як я вже казав, чим більше зараз зірок шоу-бізнесу, всі там чи інакше, так чи інакше зірки шоу-бізнесу були якось пов'язані з концертною агенцією 95-го кварталу. Да, і вони, зрештою, всі чимось там чи зобов'язані, чи якихось у них є корпоративні інтереси. І сьогодні вони так жваво підіграють інтересам Коломойського і Зеленського, тому що, як я вже казав, їхнє завдання створити якомога більше маленьких проєктів, які будуть відтягувати голоси від реальних претендентів і розмити електорат для того, щоб, зрештою, велика партія, яка має найбільший відсоток голосів, да, буде набувати ще додаткових відсотків голосів. Ми ще повернемось до цієї теми шоу-бізнесу у політиці. Зараз телефонний дзвінок від нашого глядача маємо. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, представте, звідки ви і ваше питання. Ну, я сам житель Крыма, и так пока временно на территории Украины. Я хотел бы задать вопрос Дмитрию. Звісно, будь ласка. Скажите, пожалуйста, Дмитрий, невозможно не, как говорится, оминуть проблему отношений Украины и России. В царское время это было самодержавие и церковь, православие. В советское время коммунизм, социализм и все остальное. В современной России какой идеологический базис и фундамент? Скажите, пожалуйста, никак понять не могу. Спасибо. Дякую за дзвінок. Будь ласка. Ну, в том-то и дело, знаете, я сам бывший боец этого идеологического фронта, и одна из причин, почему я так активно сегодня пытаюсь противостоять информационной агрессии российской, поскольку чувствую свою тоже ответственность. Я был выпускником военного института иностранных языков, где десятилетиями существовал факультет спецпропаганды. Когда я заканчивал этот институт, этот факультет выпускал там 40-50 человек, сейчас он выпускает несколько сотен.
и они не сидят без работы, понятно, да, но тогда этим бойцам идеологического фронта было в какой-то степени легче, потому что они отстаивали идеи там, социализма, социального равенства, они на самом деле были извращены абсолютно, да, в Советском Союзе, но тем не менее вот эта обертка идеологическая, она присутствовала. У сегодняшней России нет никакого идеологического підґрунтя, як кажуть українською, да, то есть у них базы идеологической, кроме там бессмертного полка и вот этих вот деды воевали, у них ничего нет. И поэтому они сейчас, как это не как бы, выглядит комично, они даже там в далеких африканских, латиноамериканских странах единственная их активность это на 9 мая проводить вот эти вот демонстрации. Я недавно удивился, да, в Турции. Вся Турция была, Анталия была заклеена огромными транспарантами, да, плакатами. Выходите в парк такой-то на 9 мая. То есть, как известно, вообще-то Турция была членом коалиции, которая воевала против, в том числе и Советского Союза, а сейчас там заклеены все большие эти площади заклеены призывами приходить на празднование этого бессмертного полка. Да? То есть это, к сожалению, ну, реальность такова, что нет у них никакого сегодня идеологического базиса, который мог бы действительно объединить какие-то иностранные государства, да, поэтому в их союзников входят, среди их союзников страны, которые просто зависят от финансовой поддержки России сегодняшней, да, такие как там, не знаю, Венесуэла, Куба, те, кто голосует сегодня за явно там какие-то пророссийские решения в Организации Объединенных Наций, да, это очевидно, что их количество союзников сегодня сократилось там до пальцев одной руки. Дякуємо, по-перше, за відповідь. Нашим глядачам хочу сказати, що у нас відкритий телефон. Будь ласка, дзвоніть. Номер телефону ви зараз бачите. 073 419 41 58. Дзвоніть на Viber, можете не по відеозв'язку дзвонити, можете телефоном, як ви забажаєте. Будь ласка, дзвоніть, ставте питання до нашого гостя. І трошечки ще повернутись до шоу-бізнесу в політиці. Знову ж таки, хочу попередити глядачів, що жодного проти або за мене немає. Можливо, я просто живу в якомусь особисто сюрреалізмі, тому що якось сприймаю тему війни і тему анексії Криму, враховуючи те, що на телеканалі АТR працюю, і враховуючи те, що ми щодня бачимо затримання, репресії, просто люди зникають. І для мене, чесно кажучи, взагалі не до сміху. Знову ж таки, жодної позиції, відношення до тих політиків, які хочуть у політику, які вже в політиці, нові політики, жодної претензії поки що до них немає. Чекаємо, як то кажуть, перші 100 днів, а там потім буде видно. Повертаючись до цих нових облич, знову ж таки, ви сказали про Олю Полякову, про те, що вона йде в партію, це більше за все як піар. Віктор Павлік, до речі, у нас в ефірі, вчора до нас включався в ефір, і розповів, що все ж таки він від пана Журавського, якщо я не помиляюсь, іде до нього в партію, якраз про ту партію, яку казала Яніна Соколова. Тобто це вже йде підтвердження того, що і Олег Вінник може бути в політиці, і Віктор Павлік, і Оля Полякова, і так далі. Завершуючи цю тему з ось саме цією групою шоу-бізнесу, потім одразу хочу сказати, що перейдемо до Святослава Вакарчука, до нього теж багато питань. От в цілому, адже реально великий шанс того, що вони пройдуть в парламент. І що тоді? Ваша суб'єктивна думка, що ви бачаєте? Ні, партії Журавського, партії там Вінника не мають реальних шансів. Да? Я ж казав, що це виключно грає на руку Коломойському і Зеленському. Да? Якомога більше голосів розтягнути на ці маленькі проекти, які не долають бар'єр. І вони, чим більше цих проєктів, тим більше в них шанс наголошувати свою базу в парламенті, да? Довести кількість місць своєї політичної сили до, можливо, там 120-130, тобто це легко рахується, да, скільки голосів буде розподілено між цими маленькими партіями. Тобто сьогодні йому не важко викинути там декілька десятків, може навіть сотень мільйонів доларів для того, щоб захистити свої там, скільки там, 5 по підрахунках 5,5, по інших там 9 мільярдів доларів, які будуть виведені через ці оборудки Приватбанку, Нафтогазу і так далі.
Укрнафти, вірніше. До Святослава Вакарчука. Лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук включив до партійного списку, з яким піде на парламентські вибори, понад півсотні волонтерів своєї політсили. Про це він сказав у відеозверненні у Фейсбуці. Давайте подивимось пряму мову. Після перегляду анкет наших волонтерів та індивідуальних співбесід з ними, ми зрозуміли, що там є не просто помічники, там є люди, які і є справжніми змінами. Саме тому партія «Голос» прийняла безпрецедентне для української політики рішення. Ми пропонуємо нашим волонтерам ставати учасниками нашого передвиборного списку, з яким ми підемо на вибори до Верховної Ради. Ми вже відібрали понад 50 дуже цікавих і достойних кандидатів. І це тільки початок. А ще ми впевнені, що серед них багато лідерів, готових боротися від нашого імені на мажоритарних округах. Також в ефірі Радіо Майдан член партії «Голос» Ярослав Юрчишин запевнив усіх, що Святослав Вакарчук є незалежним від олігархів. І давайте послухаємо і його думку. Чули про ці чутки, час від часу їх підіймають, що Святослав Вакарчук, він є афільований до Віктора Пінчука, до зятя колишнього президента України Леоніда Кучми, олігарх. Ну, я можу зараз тільки словами сказати, що ні. В штабі немає жодної людини, яка би могла бути вважатися афілійованою з Пінчуком. А зараз іде формування наших списків, і в списках ви не побачите таких людей. А відповідно, це буде доказом того, що насправді ніякого зв'язку немає. Інше, як через дії показати новизну політики, нереально. Тобто, справді, Святослав бачить свою місію привести нових людей, в яких немає подвійного дна, за якими не стоять якісь фінансові інтереси, чи не стоять ще гірше інтереси країни-агресора. Бо у нас, на жаль, в парламенті досить багато людей, які мають, ледь не російське громадянство. Сьогодні також наштовхнувся у Фейсбуці, пане Дмитре, на пост Фейсбук Катерини Пітєніної, вона є директором аналітичного порталу «Слово і діло». Вона опублікувала наступне, що Святослав Вакарчук і його попередня діяльність в парламенті. 0 законопроєктів, 0 депутатських запитів, 2 правки, десятки крутих пісень. Як ви оцінюєте, знову ж таки, те, що Святослав Вакарчук іде в політику? У мене неоднозначне ставлення. Я про це декілька разів казав навіть самому Святославу. Ми з ним часто сперечаємося, при цьому на досить повишених тонах. Просто ходимо в один спортивний клуб багато років з ним. Я пам'ятаю, як ми свого часу раділи і святкували його звільнення з парламенту, коли він цей тягар скинув, і як він здихнув з полегшенням, що він вийшов тоді з цієї зали Верховної Ради, і зрозумів, що тоді, що він творча людина, що це не його. І сьогодні, коли він знову зробить другу спробу, і вже маючи такий бекграунд, просто чому суперечливе ставлення? Тому що з одного боку я за те, щоб більше дійсно було патріотів в Верховній Раді, але я не бачу його на цих засіданнях, знаєте, як довготривалих, які там іноді якась согласительна комісія в кабінеті у спікера може засідати там 5, 6, 7 годин. Я його там не бачу. Це не його. Він дійсно творча людина. І той вже прецедент, про який ви казали, що він жодного законопроекту не запропонував бутність під час свого перебування в стінах Верховної Ради. Тобто я завжди, коли там працював керівником якоїсь там компанії чи закладу, я на співбесідах з новими співробітниками питав, було щось в вашій житті, якесь професійної діяльності, що змушувало вас там прокидатися і засинати з думкою про цей саме ваш там бізнес чи проект. І якщо людина цим не живе, так навіщо її брати на роботу, щоб вона сприймала її як тягар? Слава, він творча людина, він патріот, але він не професійний політик. І я не вірю, чесно кажучи, в її здібності, враховуючи навіть там її особистості, його характеру, такий він зривний, знаєте, що він, цей відомий вислів є, що в політика
кому він приписаний, там, чи Наполеону, чи комусь іншому, да, що не має підніматися злість вище там пояса, да, що має бути шкіра, як в носорога. Да. В нього такого немає, він дуже така людина емоційна, знаєте, і я, чесно кажучи, не радив би йому взагалі так втрачати свої. Він може бути як, ну, можливо, проведе дійсно цю політичну силу в парламент, але потім може там знову ж таки скласти, для його користь було б скласти повноваження і дати можливість дійсно професійним юристам, да, і політикам займатися цією справою. Ви коли з ним востаннє спілкувалися? Ну, буквально 2 тижні тому, да. І що він казав? Головна його мета взагалі повернення в політику. Ну, ми тоді, чи не боїться він знову ж таки, як от деякі політики, як там деякі люди, які затримуються в політиці, від героя впасти до антигероя? Чи не боїться він такого? Ну ні, тоді ми обговорювали його там цей заклик "голосуй не по приколу", да, і я просто казав, що, на жаль, цього недостатньо. Да, ми, ну, враховуючи такий страшну таку кількість, да, цієї брехні, яка була виплеснута на Петра Порошенко. Да, тобто це я сприймав це взагалі як виклик там національній гідності, свідомості, да, коли в нас отруїли цією зрадофілією, да, мільйони наших співвітчизників. Ми там жартували, глузували з росіян, яких там 87% переконали, що ми тут всі фашисти і розпинаємо хлопчиків в трусиках. Да? А зрештою нас зуміли переконати 73% завдяки цьому, ну, об'єднаним зусиллям Путіна і Коломойського, да, що там Порошенко вбив свого брата, збагатився 85 разів, що торговля на крові, да, що всі ці оборудки в Укроборонпромі, він там був задіяний і керував всім цим. Тобто я, ну, ви гадаєте, що Путін і Коломойський, вони спілкуються? Ні, я думаю, що це ситуативний союз. Просто їм обом було вигідно з різних абсолютно причин скинути Петра Олексійовича, тому що це людина єдина в світі, яка в очі Путіну назвала його вбивцею, яка сказала йому, ніхто ж з світових політиків звинувачення подібне не кинув, да, а всі ж ми знаємо ці страшні злочини, які він проти свого власного народу, да, скоїв, вже не кажучи, да, про інші народи, про ті там бомбардування в Сирії, про операції по захопленню українського там Криму, які він сам особисто керував, як з'ясувалося. Да. Раніше він казав, що це зелені чоловічки, там все. Да. Потім цей Аксьонов Гауляйтер сказав, що він 3 дні, 3 ночі сам керував цією операцією. Да. Тобто хтось ще з світових лідерів відверто таке казав Путіну. Да? Тому з одного боку в Путіна особиста образа, і з іншого боку в Коломойського, тому що йому не дали спокійно, да, вкрасти мільярди доларів, які він витягнув з українського бюджету. І останнє питання щодо Вакарчука. Деякі проросійські політики його називають проектом Петра Порошенка. Чи можете ви спростувати цю інформацію? Чи з чим це пов'язано, такі заклики? До речі, це якось в один момент, знову ж таки, гортаючи стрічку Фейсбук, від деяких проросійських політиків я таке побачив. Знову ж таки, от те, що вам відомо. Тому що з іншого боку, його сьогодні, чому я кажу, що в мене неоднозначне ставлення, тому що я розумію, що він певною мірою може відхопити значну кількість цього електорату, ну, здебільшого молодого електорату, який голосував за Зеленського в першому і другому турі, да, тому що я в якості там довіреної особи Петра Олексійовича, я за там останні 2 місяці перед голосуванням я об'їхав всю практично Україну і виступав, і мене вразила кількість ось так накручений такою ненавистю саме серед студентської молоді. Да? Я зустрічався з різними аудиторіями, але саме в студентів, завдяки тому, що вони, як там користувачі Ютубу, да, і Інстаграм, де були розкручені всі ці меседжі з такою ненавистю, да, і ці меми, які поширювали одночасно і ці російські ферми ботів, да, про яких ми знаємо, на жаль, тільки там шматочок, великий частину, там верхівку айсберга. Насправді, те, що ми знаємо там про цю
пітерську ботоферму Ольгінську, да, це ж насправді лише маленька частина. Це там працюють не професіонали, професіонали якраз працюють в інших структурах, про які ми нічого навіть не здогадуємося сьогодні. Дякую за відповідь. Давайте перейдемо до ще однієї новини. Хочу попросити наших редакторів, режисерів, аби вивели ту світлину, де Володимир Зеленський на заправці. Ось вона. Ось ця фотографія опублікував на сторінці у себе Аркадій Бабченка. Дивіться, я зачитаю пост Аркадія Бабченка, враховуючи те, що там є нецензурна лексика, я зачитаю частково. Цитую. «Оказывается, это селфи с шаурмой улыбающийся президент в окружении своих улыбающихся помощников сделал по дороге на шахту Лесная, где под завалами погибли 2 шахтера. Еще раз, это президент страны едет к погибшими под завалами шахтерам». Потім спіч негативу у вигляді нецензурної лексики. Його зачитувати не буду, але менше з тим. Немає нині підтвердженої або спростованої інформації щодо того, що правда перед поїздкою саме безпосередньо ця світлина була зроблена. Ми з нашим редактором Назаром перед ефіром намагалися якось зробити таке собі міні-розслідування щодо подивитись, коли зроблена світлина, його приїзд туди. Ні, так це заправка Сокар по дорозі в Бориспіль. Сьогодні вже знайшли, мені надіслали сьогодні, мені на електронну, ну, верніше, в Фейсбук, та один з користувачів, який перший виклав цю фотографію, він дав від подробиці. Да, То ви можете підтвердити, що саме це от по дорозі туди? Ну, це там він ідентифікував, що це яка це заправка, що це заправка Сокар по дорозі на Бориспіль. Тобто там можна подивитись ландшафт навколишній, да, і знайти це. Ну тоді в мене друге питання. Як ви сприймаєте, знову ж таки, ваша суб'єктивна думка, те, що, по суті, 2 загиблих людини. Президент їде, це дуже велика пошана до того, що президент їде одразу безпосередньо оперативно на місце загибелі цих людей, але от з цією позитивною світлиною трошки не вкладається у мене особисто як у громадянина в голові. Ваша суб'єктивна думка яка? Ну, головна причина, чому я особисто так виступав саме проти цієї кандидатури, тому що це людина без будь-яких, насправді, патріотичних, щирих відчуттів. Да? Мені подобалась розповідь мого товариша Вахтанга Кіпіані, який був колись ведучим на інтері проекту «Великі українці». І коли там, ну, ви знаєте, пам'ятаєте чи ні, 10 років тому там Бендера був лідером впродовж декількох проєктів із великим відривом. І там на вимогу Табачника, тодішнього міністра, да, треба було розвернути в інший бік. І Анна Бізуглік, яку теж я знаю вже 20 років, да, вона запросила Зеленського на цей проект для того, щоб він своїм впливом, як шоумен, да, трошки розвернув там, зрештою, завдяки маніпуляціям там переміг Ярослав Мудрий, якщо ви пам'ятаєте. Так от, коли прийшов на цей проект «Великі українці» Зеленський, так він сказав буквально слідуще. Говорить, я вообще-то не великий, и вообще буквально самий не українець здесь. Тобто він навіть не ідентифікував себе свого часу з Україною, да, з українськими громадянами. І потім, коли він глузував на тему спочатку там Майдану, да, з цими ебонітовими паличками, да, потім знущався з Томосу, називав його термосом, потім там, ну, до цього жартували на тему Голодомору, дозволяли собі, да, такі речі, да, сеньор Голодомор називав він Ющенка, да, ну, вірніше, його актори на сцені разом з ним. Потім, ну, взагалі, цей виклик свідомості, коли він, виступаючи в Юрмалі перед російською аудиторією, порівняв свою країну з акторкою порнофільму. Да? Тобто, ну, це не вкладається в мене взагалі. Це був для мене особиста образа, як для людини. І я, якщо там побачу його, я в першу чергу буду вимагати від нього вибачень переді мною, перед там моїми дітьми, як вони мають сьогодні сприймати в якості президента, да, чи там, вже не кажучи про те, який він головнокомандувач. Він 4 рази ухилявся від призову, да, і сьогодні така людина стала головнокомандуючим, як я. Ну, я за Першою світою кадровий офіцер, да, військовий перекладач. Як я можу підкорятися наказам людини, яка сама була дезертиром, да, уклоністом?
Знаєте, чому я так дивуюсь? Тому що, знову ж таки, я як громадянин України, в першу чергу, листаючи ці всі фейсбуки, з одного боку, я розумію, що от президент Зеленський, він все ж таки людина відкрита. Це зрозуміло. Він відкрито до всіх звертається. Оці всі фішки, якого вимагало суспільство, щоб президент був відкритий, щоб на ти з ним. І називайте мене Владимир Олександрович Владимир. Насправді, це все дуже позитивний ключ. Але... можливо, це мої особисті обмеження, те, що я не звик до таких президентів. А можливо, з іншого боку, все ж таки трошки перегравання. Перегравання безпосередньо з почуттями. Коли, от сьогодні, напевно, бачили відео, коли він вже приїхав туди, де загинули люди, до шахти. Позаду нього стояла жінка, яка йому казала, що я хоронить ребенка сьогодні буду свого, 22-літнього. А він в цей час вирішував питання, здається, журналісткою прямого каналу щодо там купівлі квартири. Я, чесно кажучи, не зрозумів трошки цей школ, тому що там було вирвано з контексту. Пропонував їм разом оплатити квартиру. Менше з тим. То трошки інша. У мене просто трошки в голові не вкладається безпосередньо, просто знову ж таки без жодних претензій. Але що от безпосередньо там, де реально гинуть люди, складається таке відчуття, що людина, безпосередньо президент, трошки не в темі і не може це серйозно сприймати. Ну, дивіться, коли вже кількість тих, хто загинув, захищаючи Україну в 2014 році, там нараховувала декілька десятків, чи не сотень, він в якості там ведучого свого шоу «95-й квартал» погрожував Росії: якщо ви не виведете, якщо ви не виведете свої війська з України, ми виведемо всіх українських проституток із Росії. Тобто, як це може людина дозволити собі такі жарти? Чи вони зображували в якості тупого барана, який там кажуть: посмотрите, українська армія дає відпор агресору. І на весь екран в залі, центральному залі українському Палац культури Україна показували українську армію як тупого барана, який летить там, вже не буду коментувати, які звуки він в цей час. Але все одно, попри те, що зараз ви кажете, і навіть попри такі ситуації, люди, прихильники президента, які голосували безпосередньо за нього, вони знаходять постійно якусь іншу інформацію, яка навпаки каже, що це правильно він робить і що це правильно робиться. Ну, ви знаєте, я не знайшов в своїх там навіть коментарях. І що саме таким президент має бути відкритим? Що значить відкритим? Це і позитивним. Може і дійсно там позитивна якість, але як ми знаємо, там 45% чи за деякими підрахунками навіть більше з тих, хто проголосував за Зеленського, вони не голосували за Зеленського. Вони голосували проти Порошенка. Тобто цей страшний вал ненависті, яка була розкручена. Тобто, знову ж таки, повертаючись до свого минулого як пропагандиста, я ж пам'ятаю, як ми накручували свого часу, я за фахом перекладач арабської та івриту. І ми визнавали потім свою провину перед арабськими країнами, які ми роздмухували цю ненависть по відношенню до Ізраїлю, в першу чергу, до Америки. І ми фінансували країни, як не дивно, в яких диктатори, такі як там Саддам Хусейн, чи Хафіз Асад, чи Каддафі, вони вбивали власних комуністів. Вони знищували власні комуністичні партії. Ми, комуністична країна, спокійно фінансували цих диктаторів лише заради того, щоб вони боролися проти Америки і проти Ізраїлю. Тобто це мене тоді ще вразило це лицемірство. І тому сьогодні я розумію, наскільки легко розкрутити цей маховик ненависті і наскільки психіка людини взагалі пластична. І наскільки, якщо Путін спромігся найстабільнішу європейську націю, Британію, розколоти своїм Брекзитом, і сьогодні нам стає відомо там нові подробиці того, як фінансували російські структури головного спонсора цього банкіра Арона, який фінансував Брекзит. Якщо вони Іспанію вже стільки років розколюють цим референдумом, якщо вони
там витратили, як за деякими підрахунками, сотні мільйонів доларів для того, щоб в Нідерландах цей референдум провести проти приєднання України до асоціації з Європейським Союзом. Якщо в Сполучених Штатах за всі роки існування цієї держави з часів громадянської війни не було такого протистояння, як сьогодні між демократами і республіканцями. Да? Ну і останній такий для мене дуже яскравий приклад – це розслідування BBC, яке вони зробили там 1,5 місяці вже тому, про вибори останні на Мадагаскарі. Там країна 7 тисяч кілометрів від кордонів Росії, але вони викрили російський вплив, да, коли там півроку тому приїздили ці туристи-грушники з валізами грошей і скуповували кандидатів, давали там по 2-4 мільйони доларів кандидатам для того, щоб опозиційним, для того, щоб вони в другому турі об'єдналися проти того кандидата, на який вкаже їм Москва. Тобто лише на першому турі виборів на далекому Мадагаскарі було для підкупу агентів, потенційних агентів Кремля викинуто там 40-50 мільйонів доларів. То що вже казати про які кошти обертаються в нас сьогодні, да, на фінансування цих пропутінських, прокремлівських креатур і партій. Тобто не можна сьогодні применшувати, да, роль російського фактора на наших виборах сьогодні. Коротко, які у вас очікування за 100-денний термін президентства Зеленського? Ну, на жаль, в мене немає ніяких ілюзій. Да. Я сьогодні буквально в мене в кабінеті був там замовник, людина, з якою ми багато там вже років співпрацюємо, да, робимо для неї там урочисті всі сімейні заходи для багатьох інших політиків. Вона намагалася завжди, знаєте, між крапельками. Вона втримала свій пост під час всіх цих там перетурбацій на українському Олімпі, да, співпрацювала з усіма президентами, але він каже сьогодні мені в моєму кабінеті, каже, коли він призначив цього Богдана на посаду, на головну керівну посаду сьогодні, голови адміністрації, каже, за часів Януковича на нього показували пальцем, казали, дивись, який корупціонер, що він на посаді там борця з корупцією в Кабміні, він набрав хабарів на скільки там сотні мільйонів доларів, скупив 170 гектарів найдорожчої в Україні землі. Ну, але судових рішень не було з цього приводу. Ні, так але він каже, що всі знали про це. Да. Він був навіть для Бандюковича був одіозним персонажем. Да. І сьогодні він призначає його на значущий пост сьогодні в державі. Він каже, в людини, я ж кажу, яка була так більш-менш лояльна навіть до Януковича, да, сьогодні він ображений таким станом речей. Давайте до ще однієї не менш скандальної новини перейдемо. Справа в тому, що колишній голова Одеської облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі не має наміру обіймати посаду в Кабінеті міністрів і не впевнений, що його партія «Рух нових сил» піде на дострокові парламентські вибори 21 липня. Про це він розповів в інтерв'ю Deutsche Welle. Давайте послухаємо цитату. Маленька ніша залишається для нових політиків. Я не знаю, чи я зараз здатний, чи політсила здатна дуже швидко це зайняти. Я думаю, що зараз «Слуга народу» забере більшість цього парламенту. Я не бачу конкуренції. Залишиться меншість, в якої буде частина просто проросійського електорату. Відмовлюсь від посади в уряді, якщо таку запропонують. Ви вже бачили, напевно, новину, де в інтерв'ю Deutsche Welle також Міхеїл Саакашвілі сказав, що його спитали, а як же ви повернулися в Україну? Адже всі знають, що у вас прямий конфлікт, це бачив весь світ, коли пан Аваков вас кинув стаканом. А Міхеїл Саакашвілі на що відповів, що вам здалося, у нас жодного конфлікту не було, ми особисто з ним нормально спілкуємось, конфлікт лише з паном Порошенко. Як взагалі розуміти всі ці перипетії? Ну і звісно те, що пан Саакашвілі, окрім того, що ще не знаю, піде в політику чи ні, згідно цього інтерв'ю, згідно його слів, як взагалі оцінювати те, що людині дали громадянство, забрали, знов повернули? Нав'язується питання, коли наступного разу заберуть. В мене ніяких ілюзій стосовно цього персонажа давно вже немає. Да? І я знаю людей, які з ним навчалися разом в інституті, да, міжнародних відносин свого часу в Києві особисто. Да? І знаю багато цікавих подробиць його ще студентського цього життя. Да? І тому, наприклад? Не буду зараз, тому що це такі, знаєте, речі
які мені довіряли люди, які може не розраховували те, що я буду там їх розповсюджувати. Але я просто стосовно того, що лицемірство його в останній настільки був такий яскравий момент, коли він засуджував цього самого Коломойського, да, чи Тимошенко, назвав їх головними там корупціонерами, і це кремлівська зозуля. Він кричав Тимошенко, да, це потім... пан Ляшко кричав. Ні, він повторив це. Він повторив це в телеефірі. Да, ця кремлівська зозуля, найбільший там корупціонер за всю історію України, з Лазаренком викрали сотні мільйонів доларів. Тобто він її викривав, а потім на з'їзді її партії він її підтримав. І каже, що я бажаю вам успіхів всіляких, да, і всім вашим однопартійцям. Ну, як це вкладається в голові? Ти називав цю людину уособленням корупції, там бабкою чи праматір'ю української корупції, і після цього ти підтримуєш її на з'їзді. Так само і зараз. Він 2 роки тому рівно заявляв, що Коломойський не відвернеться від покарання, він буде сидіти або там в швейцарській в'язниці, або в українській, або в американській. І сьогодні він спокійно спілкується, да, з креатурами, отримує з рук креатур Коломойського знову українське громадянство. Яка роль Саакашвілі буде в Україні зараз? Я думаю, що він зараз виторговує собі все ж таки фінансування для свого політичного проекту, щоб разом з Поляковою і Вінником виступити єдиним фронтом, да, і відтягувати голоси від справжніх політичних проєктів. Насправді не Саакашвілі єдиним. Пан Портнов вже повернувся в Україну. Хорошковський, його дружина, і пан Хорошковський, я, чесно кажучи, не бачив підтвердження, що саме він, але деякі інформаційні агентства кажуть, що і пан Хорошковський. Пан Азаров вже каже, що планує, вже збирає чемодани. Ну і, звісно, Віктор Янукович неодноразово казав, що я мрію повернутися на свою батьківщину в Україну. Як розуміти це? Чи можливий проросійський реванш взагалі? Ні, так в тому ж справа, що... Чи він вже почався? Хто сьогодні виступив проти Порошенка? Да, єдиним фронтом. Путін казав, хто завгодно, лише не Порошенко. Коломойський казав, хто завгодно, лише не Порошенко. Всі регіонали казали, хто завгодно, лише не Порошенко. Тобто, якщо їх всіх об'єднала така ненависть, да, так зрозуміло, що це ж не випадково. Просто в нас за останніми відомостями сьогодні питома вага українських олігархів в українському ВВП скоротилася з 20 до 12%. Тобто це їхні капітали. Да? Тобто вони втратили більше, ніж третину своїх капіталів за останні роки. Тому, відповідно, вони сприймають особистим своїм ворогом Порошенко. І сьогодні направлено, хоча він вже і не президент, скільки там, я не знаю, більше, ніж місяць, да? Але продовжується Мочилово. 2 тижні після інаугурації. Мочилово, я маю на увазі після другого туру, да? Але Мочилово на 1+1 продовжується в тому самому, в тих самих розмірах і об'ємах. Да. Проросійський реванш розпочався, як ви гадаєте? Певною мірою так, тому що я ж кажу, сьогодні ситуативний союз абсолютно очевидний між Путіном та Коломойським. Лишається 3 хвилини до кінця ефіру. От згадав минулої п'ятниці на радіо Майдан в ефірі Андрій Куликов, журналіст, був. І от я його спитав щодо взагалі руського міра, звідки він почався, де його корені. А пан Куліков, напевно, бачили заголовок цей, що пан Куліков саме Зеленського і назвав початком руського міра. Серіали «Свати», ось ці поплюження України і так далі. Ви погоджуєтесь з цими словами? Я цю саму позицію відстоював, тому що якщо ви прочитаєте, що написано в російській Вікіпедії, навіть про ці свати, про цих сватів, що це освічений, цивілізований росіянин Ковальов і протистояння цього бидлуватого, типоватого українця Будько. Тобто це абсолютно підігравання цим ідеям руської весни. Да? І вже не кажучи про виступи його на сцені в Москві, да, коли він казав, чого ви наш Хохлов так не любите, посмотрите, ми вам таких красивих проституток даємо, да, посмотрите, вийдіть на Тверську, там же кроме нас та й любити-то нікого. Тобто після цього всього сприймати його як якогось українського патріота, це виклик просто свідомості, не знаю. У нас лишається 1,5 хвилини до кінця ефіру. Ви на початку цього інтерв'ю сказали, що спілкуєтесь з Петром Порошенко, я так розумію, особисто, правильно? Напевно, я був вже довіреною особою. Да.
Коли востаннє спілкувалися з Петром Олексійовичем? Ну, коли пропонував мені там приєднатися до списку партії, Тиждень, до 2-3 день. ну скільки там 5 днів тому чи 4 дні тому. Яка в нього зараз позиція? Що він взагалі говорить про вибори і що він говорить про взагалі ось цю ситуацію? Які в нього сподівання? Я з свого боку, я просто під час цього предвиборчого марафону об'їхав стільки українських міст і бачив дійсно світлі і дуже яскраві обличчя людей, які сьогодні приєдналися до колишнього блоку Петра Порошенка. Сьогодні це Європейська солідарність. І я якраз називав людей, які, на мою думку, набагато більш заслуговують на місце там в списку партії Порошенко, тому що це професіонали, патріоти, які вбачають себе активними політиками, активними законодавцями. Тому я якраз пропонував просто тих людей, з якими я особисто познайомився і яких пропонував на своє місце. Пане Дмитре, я дуже вам дякую за те, що долучились до ефіру. На жаль, вже час добігає кінця. Дмитро Чекалкін, шоумен, блогер і просто хороша людина. Був гостем цієї години у нашій студії. Мене звати Олег Борисов, друзі. Вже далі випуск новин «Заман» підсумковий 22:00. Наша редакція, наші колеги всі новини підготували. Ну а я хочу сказати, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал телеканалу АТR. Там ми викладаємо найцікавіші фрагменти з ефірів телеканалу АТR. Залишайтесь з АТR, і Крим – це Україна.